І так дізналися більше про наше місто, яким воно було. І ми знову ж таки будемо робити це кожного вівторка, так, напевно, за традицією. Ми продовжуємо і давайте знайомитися вже з нашою гостею, яка нам розповість про щось дуже цікаве, що відбулося у Бердянську. Наталія Ігнатєва, театрознавиця, літературознавиця, членкиня ГО Запорізьке театральне товариство громадського об'єднання. Все так, доброго ранку. Доброго вам ранку. Ми знаємо, що 26-27 травня пройшов фестиваль театралізованих вистав. Не зовсім так, зараз скажу точно. Казки України, так. Це був всеукраїнський театральний фестиваль дитячих та юнацьких колективів «Казки України». Перший поки що. Поки що перший. Ми вітаємо вас з дебютом. Дякую. Це вперше Запоріжжя приймало у ньому участь? Чи вперше проводився сам фестиваль? Треба перш за все розповісти, хто проводив, хто організовував і яким чином я долучилася до цієї чудесної, на мій погляд, події. Організаторами цього фестивалю стали нові членкині нашої громадської організації «Запорізьке театральне товариство». Такі дуже активні, творчі бердянці, які давно хотіли зробити. Вони займаються творчістю, вони займаються театром, вони працюють з дітками, і вони давно дуже хотіли цей фестиваль, і от цього року їм вдалося якось все так активізувати, зібрати і організувати його. Це Світлана Орищенко, вона керівник театральної студії в Бердянську «Теремок». Це пані Тетяна Ткаченко, вона журналістка, до речі, ваша колега з тамтешнього телебачення. І це пані Надія Волкова, вона психолог, вона займається театром, який обігрує життєві ситуації, театром, який, так мовити, для реабілітації існує зараз, просто вилетіло це слово. І от ці троє людей разом іще з кількома такими ж самими, як ми кажемо, божевільними, як ми, затіяли таку історію. Вони зібрали на сцені клубу «Маяк», що на узбережжі, просто на узбережжі моря, от буквально там з вікон видно берег. Зібрали колективи з кількох областей України, в тому числі, ну, звичайно, Запорізька, Бердянськ, місто Запоріжжя, звичайно, Дніпропетровська, Донецька область, Харківська і Київська область. І от дали можливість дітям з цих усіх різних регіонів побачитися, зустрітися, показати своє мистецтво. Так, ми правильно розуміємо, що два дні він відбувався. Так, він відбувався два дні. І в день було декілька вистав. Нон-стопом все це? Звичайно, з паузами, з антрактами, але насправді ритм був такий доволі сильний, чи, скажімо так, темпоритм активний, тому що вистави йшли одна за одною, і навіть в чомусь програма була трошечки менш активною, ніж хотіли організатори, тому що, на жаль, був колектив, який не зміг з технічних причин приїхати. Сподіваюся, що наступного року фестиваль буде, і ці діти все-таки прийдуть, тому що це для них свято, це така велика подія. А от ви казали, що як ви долучилися до цього свята? Таке масштабне свято, стільки областей ви задіяли. Яка ваша участь? Яка моя участь, я була однією з членів журі. Разом з Віктором Поповим, режисером, і разом з Оленою Алєксєєвою, художньою керівницею театру авторської пісні. Оскільки організатори стали членами нашої громадської організації, якби проявили себе такими активними, цікавими людьми, які хотіли працювати, хочуть працювати, вони нас запросили бути членами журі, і ми, звичайно, погодилися, тому що це цікаво, це перспективно, дуже перспективно. Ну, і я вам скажу, ми не пошкодували про те, що ми це зробили. Які казки Запоріжжя показували на сцені «Маяку»? Запорізький театр, власне, якщо казати Запоріжжя взагалі, то було два бердянських колективи і був колектив з Запоріжжя. Бердянці показували казочку «Як стати справжнім бегемотом», це за сучасною драматургією. Я знаю. Якщо б вони там вийшли на набережну Бердянську, так чи на пляж, там є такі люди, які можуть довести, що можна стати дуже швидко бегемотом. До речі, там тема якраз апетиту, ага, що, як правило, туристи не скаржаться. Це інший колектив бердянський показав казочку, поєднану казочку, два сюжети вони так об'єднали. І запорізький колектив «Театр Свія», вони показали, от у мене програмка, на жаль, вона не в кольорі, але… «Хто принцесу поцілує». «Хто принцесу поцілує». Це… Ну, те, що програмка не в кольорі, це абсолютно неважливо, тому що сама вистава надзвичайно цікава. Ми, наприклад, були здивовані тим, що ми чули про цей колектив тут у Запоріжжі. Займаючись професійним дорослим театром, ми навіть не мали можливості подивитися театр «Свія». І ми були вражені тим, який це високий рівень.
А вітер, який був у Бердянську, не завадив людям приходити з дітьми і дивитися? Він додавав драйву, ви знаєте. Зал був повен практично на кожній касті. Було повно і самих дітей-учасників, і, звісно, тих, хто прийшов їх підтримати, і просто бердянців чи там тих, хто відпочиває. Я так розумію, журі мало визначити, хто ж найкращий, хто зайняв яке місце. Чи отримав хтось гран-прі? Наша мета була не розподіляти ні в якому разі місця, тому що діти апріорі талановиті, вони надзвичайно щирі, вони відкриті, красиві. Ну, це правда, і фестиваль те підтвердив. Проте у нас були номінації. І от Бердянський театр «Теремок», про який я говорила, у них була номінація, вони одержали перемогу, так стали переможцями в номінації «Кращий акторський ансамбль». Діти дуже добре між собою взаємодіяли, одне одного розуміли. Там були гарні дуети, гарні тріо складалися, і це було цікаво дивитися. Театр «Запорізький», «Свія», вони одержали перемогу в номінації «Найкраща режисура і сценографія». І це справді так. Мінімальними засобами, якими може собі дозволити театр дітей, але при цьому це дуже продумано, це дуже естетично, це не виглядає бідним. І режисура теж, пробудованість мізансцен, як для вистави, в якій грають діти, надзвичайна. Про цей театр ще хочу сказати, нас дуже вразили актори цього театру. Декілька дівчат грали чоловічі ролі, робили це блискуче. Діти? Діти. Дівчинка, я не знаю, скільки їй років. Грим, буса, все було. Це було надзвичайно. Причому казка в них з іронією, з гумором, і вони це класно робили. І дівчинка, котра грала роль зміючки підколодної, одержала нагороду за найкращу жіночу роль. Вона була надзвичайна. Я продовжу, ще в нас дві важливих нагороди. Власне, нагороди одержали всі колективи, але я зараз намагаюся встигнути сказати про найкращих, в сенсі найближчих уже до професійного театру. Угу. Якби вони вириваються з ряду аматорів. Була ще така казочка Івасик Телесик, її показував театр «Руда ворона» з Київщини, Ірпінь. Два актори, їх тут видно на афіші, вони грають на живих інструментах, вони грають ляльками кількох систем, спілкуються одне з одним, танцюють і співають. Тобто це і все це роблять діти. Це двоє дітей роблять. Універсальні просто актори. Ви розповідаєте, я навіть захотіла на це подивитися. Це, ви знаєте, це того варте. І нарешті номінацію «Найкраща драматична вистава» одержав колектив з Харківщини, з села Слобожанське. Я акцентую, тому що це не місто, де там більше можливостей. Це в селі будинок культури. Вони показали лісову пісню Лесі України. Клас, я обожнюю просто. От знову мороз. Просто, ну, на... Холодно в студії. Ні, в студії у вас чудесно, але просто емоційні такі якісь спогади чудові від них. Наскільки вони пластичні фізично, в сенсі танцювальному, у них чудові танцювальні елементи і взагалі танці у самій виставі. Вони пластичні психічно, і те, про що ми всюди говоримо і дивуємось самі, ми їх почали дивитися. Пролог нас уже зачепив, ми вже між собою так тихенько перезирнулися, що о, це наші, мабуть, претенденти на найкращу виставу. Хоча ще був день, і ми ще там, ну, не були впевнені. І раптом у них через вітер, який, слава Богу, не відніс нас у море, відключається світло. І діти, роблячи секундну паузу, продовжують вести діалог, гру. Не розгубились. Абсолютно ні. Професійні люди, розумієте? Це там підлітки, старшокласники і менші, але вони не розгубилися. З'явилися мобілки в глядачевому залі. Ці ліхтарики вімкнули. Так, і їм почали не крутити, як на концерті, а саме підсвічувати сцену. Це було таке чудо єднання, і вони молодці довели виставу, і там уже потім третя частина, так би мовити, вистави пішла знову з світлом. Там, я думаю, можливо, саме це стало їхньою проблемою, яка потім зіграла їм на руку. Те, що в них була така емоціональне єднання всього залу, і, можливо, воно саме допомогло. Ви знаєте, вони за рахунок того, що не було гучної фонограми в якихось сценах, навіть було цікаво, тому що була атмосфера. За рахунок того, як вони зібрались, включились, одне одного підтримували. Була ота взаємодія, яку ми любимо в театрі. І зал показав, що фестиваль правильно зроблений і організований, тому що вони одне одного люблять, підтримують, не конкурують, а просто разом зростають. Наталя Ігнатьєва сьогодні вранку з ТВ5 розповідала нам про фестиваль, який нещодавно пройшов у Бердянську, «Казки України». Якщо зараз ви не перенеслись туди, так мислями, головою вашою, можна зайти на сайт нашого телеканалу і побачити сюжет, який показували у новинах, і, звичайно ж, побачити все на власні очі. Ну, а далі ми переходимо до Ноеля Галлахера і сюжет про нього саме зараз.